Танцювальний майданчик у міському парку – свідок життя великої країни. Долі окремих людей та зміна епох, пісні минулих років та атмосфера часу. 18 акторів і жодної головної ролі. Постановка відомого російського хореографа Тетяни Борисової про кохання без слів. Перша на одеській сцені – історія кохання, яку розповідають мовою музики та пластики, без жодного слова.